Тарас Шевченко. Кавказ. Іскреньому моєму Якову Дебальмену. Кто дасть главі моїй воду, і очисім моїм істочник сліз, і оплачуся і день, і нощ опобієнних. Єремії, глава 9, стих 1. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати згнущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровав'ї ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві, ми, ненагодованої голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть у всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава! Слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом незабуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на те письменні ми, читаємо Божі глаголи, і від глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не нами дана. Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що? Ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна сибірна сходима. А тюрм, а люду, що й лічить, од молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує. У нас святою Біблію читає. Святий Чернець і навчає, що цар який то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга убив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі? Ви ще темні, святим хрестом непросвіщенні. У нас навчіться. В нас дери, дери та дай, і просто в рай хоч і рідню всю забери. У нас!
чого-то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мир редим, і перед образом твоїм неутомлінні є поклони за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітилися, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори остатнії, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. І могили, степи, море, і мене згадаєш.